Фактично всі, кого я знаю з мінімально хоча б відомих українських артистів, не кажучи вже про супервідомих українських артистів, зараз взяли на себе ділянку інформаційного фронту і стараються пробити оцю російську сталеву стіну навколо інформаційного простору Московії для того, щоб доносити туди інформацію. Одна з таких бійчинь, я вживаю фемінітив, інформаційного фронту Оля Полякова, відома не тільки в Україні, але дуже добре і популярно відома в Росії до якогось моменту. Зараз, напевно, популярності трошки зменшиться. Але Оля має свою чітку позицію. Олю, вітаю, ви в нас в ефірі. Вітаю всіх. Так, ви звернулися вкотре до росіян і з таким риторичним запитанням, скільки ще людей повинно загинути заради оцих імперських амбіцій плюгавого карлика. Є якийсь відгук від росіян, і як ви тепер доноситимете цю інформацію до Росії, тому що вони все активніше вибудовують стіну, і туди ну нічого не буде доноситися, здається, з зовнішнього світу? Ну, по-перше, роки антиукраїнської пропаганди зробили з людей просто зомбі. І якщо це була фігура мови раніше, то зараз це абсолютна правда. Навіть ті, що це бачать, вони виправдовують, їм страшно, їм соромно, але росіяни загалом не звикли вибачатися, вони звикли виправдовуватися, тому що це дуже незрілий народ, який завжди мав вождів, завжди пристосовувався, служив. І тому такі люди з незрілою, з несвідомою психікою, вони не беруть на себе відповідальність. Вони відповідальність перекладають на сильних цього світу. І тому в них, навіть якщо вони розуміють, що тут гинуть люди, що тут гине мирне населення, що тут справжня війна, вони виправдовують це якимись нісенітницями про те, що це ми на них хотіли напасти, або це ми самі себе бомбимо, або це американці тут воюють. Ну, якусь таку нісенітницю, що не можна на голову це ніяк натягнути. І, ви знаєте, дуже багато моїх підписників з України, вони говорять, не звертайтеся до них, вони не чують, вони не бачать, вони сліпі. Але я рахую, що якщо я навіть 10 людей якось переконаю, може, вони розкажуть своїм родичам. Я зверталася в своєму попередньому відео, зверталася до росіян і білорусів, які живуть за кордоном, які мають доступ до інформації, щоб вони їм дзвонили, щоб вони їм говорили, що якщо вони бояться виходити на протести, а вони бояться автозаків, вони бояться 15 діб ув'язнення, вони не розуміють, що це нічого в зрівнянні з тим, коли на тебе летять бомби, коли ти сидиш з дитиною між несучими стінами у квартирі, не знаєш, ти виживеш чи не виживеш. І тому я дуже прошу їх, якщо вони не можуть виходити на протести і бояться ув'язнення, хоча б хай не відпускають своїх чоловіків на цю війну. Тому що може хоча б материнське серце, може хоча б серце жінки може якось вберегти хоча б цих горе-вояк, які приходять сюди вбивати наших людей. Олю, дуже дякую за цю промову і дуже тонко підмічено про те, що росіяни бояться і не вміють перепросити. Вони вміють знаходити причини і виправдання, але не перепрошення. І коротко, так, будь ласка, а до вас, так, ну, хоча б в приват якісь ваші знайомі звідти з Запоребрика, ну, хоча б приватно написали щось таке подібне до вибачення? Ви знаєте, це абсолютно для мене відкриття. Мої друзі загалом з Росії нічого мені не пишуть взагалі. Я, якщо чесно, у шоці. Тому що вони могли б написати хоча б як ми, чи я з дітьми в безпеці. Нічого. Може, там одна-дві людини, але в мене сотні друзів було там, розумієте? Ніхто нічого не пише. Вони або соромляться,
або вони настільки промиті, що вони вважають, що ми тут вороги і що нас треба стерти з землі, я не розумію. Ніхто, ніхто з артистів, ті, хто мене підтримували, не написали навіть мені ні одного особистого повідомлення. І для мене це шок, якщо чесно. Нічого, зате з'явилося місце для нових справжніх друзів. Ви знаєте, зараз я дивлюся на нашу країну з, як сказати, восхищення. Захоплення. Ви знаєте, я зараз дивлюся на нашу країну з превеликим захопленням. Про те, як вся країна відбувалася на всіх рівнях. Як наша армія воює. І це круто, тому що, як я знаю, вони збиралися зайняти Київ за 2 дні. І вони вже за 10 днів не можуть до нього підступитися. Як всі чоловіки пішли у тероборону. Хто захищає свої домівки, хто захищає міста і мирних жителів. Але я ще хочу сказати про те, як круто люди згуртувалися там, де зараз немає війни. Тут, на Західній Україні, дають прихисток, дають їжу, розміщають людей з дітьми, дають свої домівки. Це так надихає. Всі хочуть щось робити, всі хочуть чимось допомагати. Якщо ти знаходишся в хоч якійсь безпеці, ти зразу хочеш поринути в якусь роботу. В тебе є якісь, ви знаєте, от в мене навіть є, я розумію, що в мене діти, і мені не можна було оставатися у Києві, тому що в мене квартира у центрі міста. І моя дача знаходиться коло воєнної бази. Ми в перший день залишилися без домівки. Ми не могли залишатися ніде, тому що і там могли летіти бомби. Я з великим дякую, відношуся до людей, які залишилися в Києві. Мої подружки Даша Астафєва, Соня Плакідюк, легка Світлана, яка приймає в своєму офісі, який бувше бомбосховище, вона приймає на 70 метрах по 250 людей кожен день. Вони їх кормлять, вони їх гріють, розумієте? Всі згуртувалися, але люди з дітьми хай не мають ніякої, ви знаєте, чувство війни. Почуття провини. Так, я розумію, про що ви. Повірте, Олю, немає. Всі прекрасно все розуміють. Всі розуміють. Я теж своїх дітей відправив на Західну Україну.